Доброго дня! Ви на каналі Ніна From Київ. Сьогодні у мене шоколадний торт Спартак. Це дуже ніжний і смачний торт. І я вас запевняю, що навіть для новачка не складний в приготуванні. Спочатку мені потрібно приготувати тісто. В кастрюльку, в якій я буду заварювати, я поклала вершкове масло. Сюди додаю цукор і всипаю мед. Усі інгредієнти я укажу під відео. Перемішую це все. Можна навіть одразу на плиті це робити. Ставлю кастрюльку на вогонь і, помішуючи, чекаю, коли суміш стане добре прогрітою. Мені потрібно, щоб крупинки цукру добре розчинилися. До того ж помішую, щоб нічого не підгоріло. І от коли я бачу, що крупинок цукру вже нема, маса добре прогрілася, додаю сюди соду. Дивіться, одразу сода погасилася і утворилась така пінка. Не чекаю, щоб суміш закипіла, тобто не дочекалась до кипіння, знімаю з плити і саме зараз одразу додаю просіяне борошно, приблизно половину того борошна, що мені потрібно буде. Додаю одразу ж і какао. І саме борошно трошки охолоне цю суміш. І от коли суміш вже не гаряча, тепленька, додаю сюди яйця. Перемішую, щоб все це поєдналось до однорідності. Тепер висипаю ще борошно, яке лишилось, але трошки лишаю на тарілці. То мені потрібно буде домісити вже на столі. Перемішую знов суміш, висипаю залишок на стіл і викладаю сюди тісто. Дивіться, просто викладаю тісто зверху на борошно і трошки обминаю. Треба саме зараз вмісити це борошно в тісто до однорідності. Це тісто не потрібно, щоб воно було дуже тверде, не забивайте його. І легше буде його розкатувати, і коржі будуть досить хрусткі та ніжні. Поступово все це борошно увійде в це тісто, і воно зробиться таким м'якеньким. От таке виходить тісто. До того ж, рецептів цього тіста досить багато. Дехто викладає його в холодильник, щоб воно стало більш твердішим, легше розкатувати. Я роблю одразу. Тільки замісила тісто, я одразу розподіляю на 12 шматочків це тісто. Кожний шматочок формую в такий кружечок, щоб було потім мені легше розкатувати кругленькі такі коржі. У мене такі заготовки. Кожний я обвалюю у борошні і роблю такі кружечки, підготовлюю для розкатки. Це дуже зручно. І так всі шматочки вже підготувала, скруглила. Саме зараз можна включити духовку на розігрів,
підготувати деко. Випікати я буду на пергаментних листах. Завжди я випікаю на декількох листах. Поки один випікається, я готую ще другий, третій. І так один за одним. Розкатую кожний шматочок, роблю з нього округлу форму. Намагаюсь розкатати чим тоньше. До того ж тісто чудово з цим справляється. Приміряюсь по кришці, під котру я буду потім вже після випікання буду вирізати цей корж. Перекладаю тісто на пергамент і випікаю. Тим часом я можу розкатати другий корж. Щоб легше було розкатувати і тісто не прилипало, я постійно присипаю борошном і розкатую. Таким чином вже другий лист в мене буде підготовлений. Викладаю його. Випікаються ці коржі досить швидко, 5 хвилин і готово. Достаю корж. І тепер під кришку можна обрізати зайве і зробити цей корж дуже рівним. Обрізаю ножем. Дивіться, який чудовий. Шматочки, котрі лишились після обрізки, вони теж будуть потім потрібні. І так, один за одним я вирізаю ці коржі. Тоненькі, хрусткі. Аромат стоїть на кухні. І отак от складаю на кубку ці заготовки під торт. Отака кількість у мене обрізків. Вони будуть для обсипки торту. А це вже всі випечені коржі. Дивіться, які рівненькі, чудові коржі виходять з цього тіста. До речі, ці коржі можна зробити заздалегідь, а вже на другий день формувати торт. Як зробити крем, в мене є окреме відео. Отут я прикріплю посилання на те відео, де я робила цей крем. Він чудово підходить саме для цього торту. Незважаючи на те, що коржі досить хрусткі, цей крем його чудово пропитує. І так змащую корж за коржем цим кремом. Перемазую усі коржі. Таким чином торт сформований. Боки я теж змащую, проходжу навкруги, змащую кремом боки. Мені потрібно, щоб крошка, котрою я буду обсипати краї, добре прилипала. Тепер обрізки, котрі лишились після формування коржів, я складаю в чашу блендера і добре перебиваю. Перебиваю досить таку дрібну крошку, але можна і крупнішими такими шматочками обсипати потім торт. Тепер торт потрібно ще й накрити глазур'ю. Я її роблю таким чином. В мисочку насипаю цукор, додаю какао, воду, і вершкове масло.
ставлю на вогонь і, помішуючи, довожу до кипіння. Тобто чекаю, щоб цукор добре розчинився. Знімаю з вогню і одразу треба покривати цією глазур'ю торт. І це треба зробити досить швидко. Вона дуже швидко стигне. Ножем буквально 2 взмахи і все. Присипаю краї крошкою. Трошки прикрашаю розплавленим білим шоколадом. Торт можна навіть і так лишити. Але я ще вирішила прикрасити. Я розплавила білий і чорний шоколад. І зробила такі прикраси. Вони застигли і їх я ще виклала на торт. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Не забувайте ставити вподобайку. Поширюйте його. Щиро дякую!